Привіт, друзі! Для того, аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій дня. Українські олігархи та бізнесмени залишають Україну чартерними рейсами. Лише у неділю з Києва вилетіло близько 20 чартерів та приватних літаків. Про це повідомили у матеріалі «Української правди». Такої кількості чартерів не було за 6 років спостережень. Серед чартерів та приватних літаків, що залишили Україну в неділю, борти Ріната Ахметова та Бориса Колеснікова. Пізніше Колесніков у коментарі для видання зазначив, що перебуває у Києві і не збирається нікуди їхати. За його словами, літак вилетів до Праги на технічне обслуговування. «Я у Києві і нікуди не збираюся до 1 березня», – написав Колесніков на особистій сторінці у соціальній мережі Facebook. Приватний борт на 50 осіб також замовив депутат ОПЗЖ мільйонер Ігор Абрамович. За даними видання, від двох джерел з ОПЗЖ та двох людей, яким пропонували виїхати, цей борт має вивезти з Києва у Відень родичів, однопартійців, а також бізнес-партнерів Абрамовича. Водночас, хоча один із бортів Ахметова вилетів із України в неділю, сам олігарх залишив країну 30 січня рейсом до Цюріха. Того ж дня виїхав з України бізнесмен Віктор Пінчук. Бізнесмен-нардеп Вадим Новинський виїхав з України 10 лютого рейсом Київ-Мюнхен. Того ж дня виїхав за кордон Олександр Ярославський, кортеж якого збив насмерть людину. 13 лютого з України вилетіли бізнесмени Андрій Ставніцер та Вадим Нестеренко. 12 лютого Вадим Столар та Василь Хмельницький. У прес-службі Ставніцера повідомили, що він полетів у відрядження днями повертається в Україну. У прес-службі Хмельницького повідомили УП, що він полетів із командою на навчання і має повернутися в Україну 20 лютого. Там додали, що цей тур був запланований за 3 місяці, і діти Хмельницького лишаються в Україні. Схоже, що олігархи активізувались після заяв США про імовірний початок повномасштабного наступу Росії на територію України. Так, The Guardians написали, що Байден повідомив союзникам, що Росія може напасти на Україну найближчими днями. США попередили про дуже явну можливість російського вторгнення в Україну найближчі кілька днів, що може призвести до нищівної атаки на Київ, і наказали усім американцям, що перебувають в Україні, виїхати в найближчі 48 годин. Проте українські олігархи і бізнесмени неправильно трактували слова Джо Байдена і вирішили, що наказ виїжджати із країни було віддано їм. У стресовій ситуації вони показали своє обличчя, проілюстрували відому приказку про те, хто першим тікає з корабля. Президент України, у свою чергу, разом із вищим військовим керівництвом роблять все можливе, аби уникнути загострення ситуації на сході України. Міністри ведуть переговори із союзниками. Україна нарощує збройний потенціал, а у кожному зверненні президента та його оточення лунає одне: важливо зберігати спокій продовжувати жити звичайним життям. Протягом останнього місяця від різних країн Україна отримала уже 2000 тонн сучасного озброєння, боєприпасів і засобів бронезахисту. Військовослужбовці вже пройшли навчання і готові застосовувати весь арсенал засобів. Міністр оборони запевнив, що ситуація контролюється українською розвідкою, армією і дипломатами. Свої дії Україна цілодобово координує з провідними державами світу. Ніхто не може зазирнути у голову очільникам Кремля і, напевно, сказати, якими конкретно можуть бути дії. Але абсолютно всі сценарії розвитку ми прораховуємо і готові до них, зазначив Резніков. Дії олігархів і бізнесменів, що виїжджають за кордон на фоні напруженої ситуації у рідній країні, неприпустимі. Замість того, щоб підтримувати Україну у складний період, вони роблять власний вибір. І без сумнівів, країна запам'ятає цей вибір. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.